Підключайтесь до інтернет-телебачення від НТК-провайдер та переглядайте улюблені телеканали в HD-якості на будь-якому пристрої. Телефонуйте 0800 21 81 71. На телеканалі НТК інформаційний підсумок вівторка, 19 травня, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Неплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Чи хворіють коломийські медики на коронавірус, розповів Андрій Кошкін. Коломияни, які на час карантину перейшли на скорочений робочий графік, отримують виплати від держави. 19 травня – Всесвітній день сімейного лікаря. Про це та інше – детальніше у випуску. 18 травня інтернетом поширили інформацію про спалах коронавірусу серед коломийських медиків, зокрема у хірургічному відділі Центральної районної лікарні. Ситуацію прокоментував генеральний директор Андрій Кошкін. Говорити про спалах ми зараз поки що не можемо. У нас все ж таки в державі, в цілому світі це є пандемія коронавірусної інфекції. На жаль, медики не захищені перед цією хворобою, так само, як і будь-який житель нашої держави. А тим більше, що ми перші на передовій приймаємо на себе удар. Так, в дійсності у нас є лікарі, які мають ПЛР-позитивні аналізи. Здані вони були, можна сказати, планово. Щодо стану їхнього зараз здоров'я, ми не можемо сказати, що вони навіть середні, вони легкі, вони навіть відмовились від госпіталізації. Зараз знаходяться на амбулаторному лікуванні. Це здебільшого є хірургічне відділення, де ми і вважаємо, що вогнище цієї інфекції було в хірургічному відділенні. Ми планових хворих не брали, поступали в реагентні хворі. Не виключно, що хворому був зроблений тест, він міг бути носієм, але, на жаль, не давалася йому медична допомога, і тому три медика, хірурга з хірургічного відділення мають цю хворобу. Відрадно, що протікає вона в них в легкій степені. Вони, як казав, лікуються амбулаторно вдома під наглядом і сімейного лікаря, і наших колег. Забезпечені повністю медикаментами. Ну і чекаємо на їхнє одужання. Я думаю, що до кінця тижня ми будемо їм брати знову повторні аналізи, бо будемо чекати вже якоїсь позитивної динаміки. Щодо вогнища хірургічного відділення, ми спрямували всі протиепідемічні заходи до хірургічного відділення. Ми його, скажімо так, закрили. Зараз ми хворих перевели на п'ятий поверх, ті, які залишилися. Всім хворим ми зараз обстежуємо, робимо аналізи, також тести. Хто негативний і може йти додому, ми їх виписуємо. Хто потребує ще доліковування в хірургічному відділенні, бо є люди після операції, потрібно довершити перев'язки. Ну, коли вже можна буде виписувати, ми їх всіх випишемо. Зараз ми хірургічне відділення закрили. Воно знаходиться разом з урологією. Дезінфіковуємо, робимо всі заходи для дезінфікації і будемо тоді набирати туди тільки ургентних хворих. На допомогу, так як дуже багато медичного персоналу пішло на самоізоляцію, на допомогу ми підключили поліклінічних докторів, поліклінічний медичний персонал. Якось ми ургенцію цю забезпечимо, це однозначно. Якщо б там в разі вже нашої такої неспроможності щодо хірургічної надання хірургічної допомоги, ну будемо просити інші медичні заклади, щоб нам допомогли. Ну, наразі ми справляємося. Три позитивні хірурги. З цих хірургів чи є завідувач? Адже саме я прізвище завідувача хірургічного відділення висвітлено в засобах масової інформації. Ну я читав це, що висвітлено було в засобах масової інформації. Мені це дуже було неприємно, так як було висвітлені персональні дані людини, що є вкрай негативним.
тої людини, яка дописувала, що того, який це все поширив. Наскільки мені відомо, наш доктор завідуючий вчора ще сам не знав, що в нього є ПЛР-позитивний результат, тому що його результат, він здав, що його минулого тижня, але так сталося, що його результат поїхав в Київ, так як не всі роблять Франківську, а частину відправляють у Київ. То вчора аж вечором 18 числа є довідочка, яка прийшла з Києва, що він в дійсності позитивний. Але це не дає нікому права висвітлювати цю проблему з персональними даними у засобах масової інформації. Так, він є зараз у нас на самоізоляції, він приймає противірусну терапію, але як він буде себе поводити далі щодо тих дописачів, наскільки мені відомо, він хоче порушувати якусь справу, щоб більше такого не було у нас. Замість того, щоб пошкодувати тих людей, які заразилися цією хворобою, вони ж не хотіли заразитися, вони ж надавали допомогу хворим, так? І також сталося так, що вони заразилися. Щоб їх пошкодувати якось, то так виглядає, що хочуть звинуватити їх у тому, що вони захворіли. Ніхто від цього не забезпечений. Кожна людина має право захворіти на цю коронавірусну інфекцію. У нас, дякуючи Богу, не було випадків у медицині, у медиків нашої лікарні до цього часу. Хоча, ви бачите статистику, що приблизно 1/3, 1/4 всіх хворих на коронавірусну інфекцію – це і медики. Ну так сталося, що до нас прийшов теж той час, де захворіли наші медики. Ми обстежимо всіх, як контактних, так і хворих, які лежали там. І ми надіємося, що ми в хірургії все ж таки зараз знайдемо, хто є вогнище цієї інфекції. Подано дуже багато, вчора було 20 взято, сьогодні вже знову беруть, я не знаю, також може десь до 20. В суботу ми набрали також 20 ПЛРів, відправили у Франківськ. В суботу вечором ми вже мали результат, слава Богу, були всі негативні. Зокрема, і кардіологічне відділення, урологічне, ну ті, які поблизу хірургії, що пересікалися між собою. Вчора ми також набрали, ми бачимо, що це вже все в роботі у Франківську. Завідувач хірургічного відділення Коломийської лікарні обурений тим, що в інтернеті поширили інформацію про стан його здоров'я та оприлюднили персональні дані, на той час не маючи жодних підтверджень. Лікар припускає, що обговорить ситуацію із юристами і, можливо, подаватиме до суду. Цю ситуацію телеканалу НТК він прокоментував телефоном та розповів деталі. Вчора інтернетом поширилася інформація про те, що завідувач хірургічного відділення хворий на коронавірус. І були оприлюднені ваші особисті дані. Скажіть, будь ласка, ви готові підтвердити цю інформацію, спростувати її, чи у вас є своє бачення? На вчорашній день, принаймні, я був категорично проти цієї інформації. Тому що я був в самоізоляції. Абсолютно ніяких даних про те, що я хворий, не було. ПЛР результату не було. А це взагалі-то є лікарська таємниця. І хто це посіює таку всяку бруд непорозуміння, я не знаю. Комусь, напевно, це вигідно. Яка ситуація зараз зі здоров'ям? В якому ви стані? І чи готові розказати нам про себе? Стан задовільний. ПЛР тільки прийшов сьогодні. Але це є моє особисте, я нікому не хочу посвячувати, який він прийшов. Але це аж тільки сьогодні. А наперед говорити про якийсь бруд, я не хотів говорити. Ну, це просто не знаю, бруд, якому це вигідно. Напевно, є багато людей, яких мене дуже багато люблять, а багато хто не любить. Скажіть, будь ласка, які ваші подальші дії? Що ви будете робити стосовно того, що порушені ваші особисті? Ну, не знаю, поки що дайте мені сам перетримати цей карантинний момент. Все ж таки карантинний момент має відбутися. Мають бути повторні якісь обстеження для того, щоб якось визначитися подальшому, як то кажуть, мій стан остаточно. Коли це все буде остаточно вирішено, тоді я прийму якесь рішення. Думаю, що буду подавати в суд, але конкретно нема на кого подавати в суд. Просто нема на кого подавати, тому що це якась група, я почитав, за якою ніхто практично реально ніким конкретності людей не стоїть. Напевно, що треба ставити людей на своє місце, які нічого не знають, підозрюють, опускаючи якісь фейки погані, це неприємно. По-перше, все кожне захворювання – це є лікарська таємниця, вона не має бути поширена. І тому, як то кажуть, це просто вопиющий варіант. Це проти конституційне, проти просто
людську проти людську. Спецрейси не для всіх. В Коломиї з початку запровадження карантину курсують автобуси, щоправда, лише за деякими маршрутами, і ними можуть скористатися представники певних професій. Коли відновить звичний рух транспорту в Коломиї, дивіться далі. Фактична відсутність громадського транспорту в Коломиї призвела до незручностей містянам та мешканцям навколишніх сіл. Через карантинні обмеження людям довелося сидіти вдома. Щоправда, тепер, після його послаблення, відновили свою роботу багато підприємств і установ, а от рух автобусів не відновили. Ми розуміємо, що відкриття бізнесу без транспорту – це мало кому що дало, бо пересування мешканців по місту затруднене, але і ми бачимо, що починається зростання захворюваності. Ми сьогодні маємо два плюси. І очікуємо, яке положення буде хоча б на середу. І я думаю, уряд теж того чекає. І тоді в середу буде приймати рішення по транспорту. Містом від часу запровадження карантинних обмежень курсують кілька автобусів, але за окремим рейсом і графіком, та лише для представників певних професій. Зокрема, медиків, фармацевтів, касирів магазинів. Тому скористатися ним усі охочі не можуть. Він зупиняється тільки на тих вказаних зупинках. Воно не працює в режимі маршрутного таксі, а як спеціальний транспорт. Тобто той, хто має посвідчення працівника критичної інфраструктури, може сісти в автобус тільки біля центральної районної лікарні. Якщо йде в напрямку, наприклад, Саджанки, то він зупиняється біля Михайлівської церкви. І все, і їде напряму аж до кінцевої зупинки, зупиняючись в кожному селі. Так само в кожен напрямок графіку розписано, на яких зупинках зупиняється, він по дорозі нікого не збере. Тобто подивитися, де ті зупинки є, і працівник критичної інфраструктури має право в нього сідати, і вони їздять повні, але їздять тільки до 22 числа. Коломийська міська рада взяла на себе обтяження практично з цілого району. Ми возимо по 9 напрямках, і ми оплачуємо це з резервного фонду міського бюджету. З 22 числа, якщо не відпускають, то ми будемо лікарів доставляти тільки з своєї об'єднаної територіальної громади, тобто Саджівка, Воскресінці і по місту. Ми переформатуємося, бо для нас це фінансово вже заважко. Не мають можливості доїхати громадським транспортом і містяни до своїх дач чи присадибних ділянок. Принаймні до 25 числа автобуси містом за звичним графіком їздити не будуть. І це рішення має бути не за місцевою владою, а за урядом України. Внутрішньоміський транспорт ми відновимо рівно тоді, коли дозволить Кабінет міністрів. Тобто всі заборони накладені постановою Кабінету міністрів номер 211. Тою постановою тоді введені дуже жорсткі правила перевезення людей, і наші перевізники, вони всі є приватники, практично їх виконати не можуть. Тому ми чекаємо рішення Кабінету міністрів, і як вже виробилось правило, умови перевезення головний санітарний лікар України виставить положення про перевезення пасажирів. Аж тоді ми можемо відкривати. Надія Ніплюхіна, Андрій Гарашчук для подій телеканалу НТК. Без доходів не залишаться. Коломияни, які на час карантину перейшли на скорочений робочий графік або ж припинили зовсім працювати, отримають виплати від держави. Для цього роботодавці відповідним пакетом документів мають звернутися у місцевий центр зайнятості. Загалом такою послугою вже скористалися понад 120 підприємств. І виплати отримують майже 1000 працівників. На час карантину чимало підприємств зупинили свою діяльність, а працівники залишились сидіти вдома без доходів. У декого зменшилась кількість робочих годин відповідної зарплатня. Однак без доходів ці люди не залишаться, запевняють у Коломийській міськрайонній філії Івано-Франківського центру зайнятості. Все передбачено постановою Кабінету міністрів від 22 квітня цього року, розповідає керівник центру зайнятості Мирослав Мацьків. Цією постановою затверджений порядок, в якому є механізм надання фінансової допомоги по частковому безробіттю на час карантину. Ці кошти виділятимуть з державного бюджету і з фонду загального обов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. Виплачуватимуть їх роботодавцям малого та середнього бізнесу, центри зайнятості. А вже підприємці перераховуватимуть гроші робітникам. Які втратили частину заробітної плати в разі зупинення роботи
підприємництва або скорочення робочого дня. Під час карантину. Аби отримати таку допомогу, роботодавці повинні звернутися у місцевий центр зайнятості, зокрема у відділ взаємодії з роботодавцями. У зв'язку з карантином можна в телефонному режимі. Там нададуть перелік пакету документів, які має підготувати підприємець, аби отримати допомогу для працівників, розповідає начальниця відділу Марія Кіф'як. Роботодавець подає заяву до вільної форми, де в заяві зазначає, до якої форми власності належить, чи до суб'єкта господарювання, чи це суб'єкт малого господарювання, чи це до середнього підприємництва належить. І відповідно подає підтверджуючі документи. Для юридичних осіб це є баланс, для фізичних осіб це є декларація за минулий рік і форма 1ДФ, де вказано, скільки є людей у нього на роботі. А ще треба підготувати наказ про призупинення або ж зупинення виробництва із зазначенням точної дати. Також потрібно скласти список працівників, які стали частково безробітними. І четвертий документ – це є довідка з Державної податкової служби про те, що підприємство чи фізична особа сплачували єдиний внесок за останні 6 місяців. Наразі вже понад 120 місцевих підприємств малого та середнього бізнесу скористались такою допомогою держави. Загалом отримують допомогу майже 1000 працівників. Сума становить 2/3 доходу людини, але не більше мінімальної зарплати. Навіть така невелика підтримка від держави неабияк допомагає і працівникам, і підприємцям, наголошує головна бухгалтерка підприємства Наталія Друляк. Любе підприємство Коломийщини зав'язане не стільки на тому, чи буде карантин чи ні, як воно зав'язано на збуту своєї продукції. Відповідно, у нас немає як такої реалізації, тому що стало все. І людям підтримка в 2000 чи там 2500 – це є підтримка, яка є для них хоча б на такі найнеобхідніші потреби. З перших днів оформлювати допомогу було трохи складно, зізнаються в центрі зайнятості. Та зараз механізм вже налагоджений, каже Марія Кіф'як. Є коломийські підприємства, які отримують відшкодування для працівників у розмірі і понад 300 тисяч, і понад 600 тисяч гривень. І хто з підприємців ще не встиг оформити допомогу, то має нагоду зробити це зараз. Це і зарплата людям, відповідно, збереження робочих місць. Запрошую всіх роботодавців скористатися даною послугою служби зайнятості, ми завжди раді бачити. Безпосередньо механізм отримання коштів складний і відбувається на різних рівнях. Та у центрі зайнятості кажуть, перші виплати роботодавці для працівників отримують уже найближчим часом. 19 травня – Всесвітній день сімейного лікаря. Це свято відносно молоде, запроваджене у 2010 році Всесвітньою радою сімейних лікарів. У професійний день ми навідалися до коломийських лікарів первинної ланки, аби привітати зі святом та розпитати про особливості роботи. Центр первинної медико-санітарної допомоги у Коломиї створили понад 5 років тому. Крайні півроку цю ланку у ОТГ очолює Марія Буртик. 1 жовтня 2014 року її було створено, вона запрацювала. На той момент в місті був всього один сімейний лікар – Любомир Лучик. Потім через місяць прийшла я, була другим сімейним лікарем. Зараз у Коломийській ОТГ 24 сімейні лікарі, а разом з педіатрами і терапевтами – 54 спеціалісти. Саме з ними мають нагоду підписувати декларації мешканці об'єднання. Досі цього не зробили. Понад 14,5 тисяч пацієнтів, розповідає Марія Буртик. Нагадаю, 1700 пацієнтів можуть підписати декларацію з одним сімейним лікарем, з терапевтом – 2 тисячі, з педіатром – 900. Згідно статистики, в Коломийській ОТГ проживає 70 644 особи. В нашому закладі задекларовано 56 123 особи. У сімейних лікарів, педіатрів і терапевтів. Ми зараз зустрічаємося з таким фактом, що багато людей просто не задекларовані. Відсутність угоди між лікарем і пацієнтом, продовжує директорка Коломийського міського центру первинної медико-санітарної допомоги, це перш за все труднощі, тим більше під час карантину. Якщо людині в даний момент, під час пандемії COVID, потрібна медична допомога, дуже часто вона навіть не знає, куди їй звернутися. Якщо їй потрібні якісь довідки, це також дуже складно, тому що сімейний лікар має виписати довідку, а людина ні в кого не задекларована, і вона починає ходити, питати, де я можу. В кінці кінців ми рекомендуємо задекларуватися. Звісно, що якщо до нас звернеться людина за невідкладною медичною допомогою, яка не задекларована у нас, ми її все рівно надамо.
До слова, тут створили мобільну групу. Двоє лікарів первинної медико-санітарної допомоги беруть матеріали для ПЛР-дослідження коронавірусу, розповідає Марія Буртик. Якщо людина не має важкої форми захворювання, ГРВІ, але є потреба взяти мазок на ПЛР, ми їх беремо нашими мобільними бригадами і так само виявляємо на амбулаторному рівні. Ми, як лікарі первинної ланки, як гейткіпери, зустрічаємося з пацієнтами перші. І ніхто не може сказати, пацієнт несе в собі вірус чи не несе, може заразити чи не може. Тому ми постійно наражаємося на небезпеку. Спеціалістка продовжує, лікарі первинної медико-санітарної допомоги забезпечені засобами індивідуального захисту, хворих серед медиків цієї ланки немає. Поки що на даний момент у нас нема жодного випадку захворювання на ковід серед лікарів первинки. Намагаюся слідкувати за тим, щоб лікарі захищали себе, і медсестри так само, і весь персонал. Всі здорові. За 5,5 років існування Центру первинної медико-санітарної допомоги у Коломийській ОТГ створили 9 амбулаторій, у тому числі у селах, які у складі об'єднання, розповідає Марія Буртик. До Коломиї приєдналися села, створивши ОТГ, і у нас з'явилися нові амбулаторії, ФАПи, які розташовані в сільській місцевості. В селах у нас 3 амбулаторії – в Воскресінцях, в Товмачику і в Саджавці. І 2 фельдшерсько-акушерських пункти – в Шипарівцях і в Іванівцях. У день професійного свята, Всесвітнього дня сімейного лікаря, Марія Буртик вітає всіх своїх колег та дякує за щоденну нелегку працю, а ще мріє про максимально сучасний центр первинної медико-санітарної допомоги у Коломийській ОТГ. Зараз це дійсно нелегка праця бути медиком і сімейним лікарем, зокрема. А мої мрії – це процвітаючий центр первинної медико-санітарної допомоги, лідер в своєму регіоні. Ми цього прагнемо, йдемо до цього. З сучасною матеріально-технічною базою, з ремонтом в усіх амбулаторіях, оскільки деякі з них ще потребують хорошого ремонту. І щасливі працівники, які з задоволенням ходять на роботу і отримують достойні зарплати. І щасливі пацієнти, які задоволені нашою послугою. А ще Марія Буртик звертається до усіх, хто досі не уклав угоду із сімейним лікарем. Якщо ви ще не обрали свого сімейного лікаря, але вже задумались над тим, це дуже добре. Заходьте, будь ласка, в наші амбулаторії, і вам реєстратори або завідувачі порадять лікарів, які ще не набрали свій максимум, до яких можна зареєструватися. Марина Максимів, Андрій Гарашчук, події НТК. Спортивна галузь області готується до проведення змагань вже восени цього року. І не де-небудь, а на стадіоні імені Гемби, що у Івано-Франківському університеті нафти і газу. Якби не було карантину, легкоатлети з різних куточків світу боролися б за першість уже у червні. Спортивна галузь області готується до проведення змагань вже восени цього року і не де-небудь, а на стадіоні імені Гемби, що в університеті нафти і газу. Якби не було карантину, легкоатлети з різних куточків світу боролися б за першість вже у червні. Однак нині ведуться перемовини лише про чемпіонат України з легкої атлетики. Ми спрацювали тут з Федерацією легкої атлетики України. Голова Федерації легкої атлетики пан Ігор Гоцул вже не раз був, будучи і заступником міністра, і вони заінтересовані в цьому стадіоні з обладнанням, з усім. І наскільки я знаю, що якщо поновиться карантин, то восени цього року все рівно тут пройдуть змагання всеукраїнського рівня. Саме для проведення змагань міжнародного рівня і розпочали реконструкцію стадіону імені Гемби. Тут сертифіковані бігові доріжки, легкоатлетичне обладнання та інвентар. Самі роботи тривають не один рік. Об'єкт увійшов у президентську програму «Велике будівництво», оскільки, каже влада, стадіон національного рівня. І попри всі складнощі, об'єкт має бути завершений. Комісія обласна, яка є з питань розгляду об'єктів Державного фонду регіонального розвитку, включила цей об'єкт на фінансування з Державного фонду регіонального розвитку. Сумі 5 мільйонів. Але для того, щоб повністю зробити, треба 8,5. І умова 3,5 мільйона – це якраз за рахунок місцевих бюджетів, в тому числі і за рахунок коштів самого університету. Нині університет власними силами облаштовує легкоатлетичний манеж та задіюють всі енергетичні наукові розробки як дольову участь у будівництві, оскільки претендують на кошти Державного фонду регіонального розвитку для наступних амбітних проєктів. Нам потрібна регіональна лабораторія, ми ж котельню там нам залишили розвалини, я називаю цей колізей. От розвалений, ми його огороджуємо, а там треба зробити, там має бути просто зразкова енергетична регіональна
на лабораторія. Але ми не можемо заїкнутися ні півсловом, якщо ми цей об'єкт не завершимо. Наразі тут завершуються роботи із переобладнання трибун. Об'єкт планують здати до 1 вересня цього року. У четвер, 21 травня, в ефірі телеканалу НТК начальниця управління Державної служби якості освіти у Івано-Франківській області Галина Микитюк. Четвер, 20 година, телеканал НТК. Це вся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106.8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі НТК. До побачення.